Ну, тут зібрані роботи в абсолютно різних жанрах. Від фотоімпресіонізму до вуличної фотографії. І ви знаєте, у кожної роботи є своя якась енергетика, своя душа. Мені хотілося порушити гостросоціальні теми нашого міста. А об'єктив камери іноді бачить те, що звичайній людині розгледіти дуже складно. Немає нічого красивішого за жіноче тіло. І ніколи жінка не розкриється так перед чоловіком, як перед моїм об'єктивом. Перепрошую, ви Ліза Власова? Так. А, Ліза, розкажіть, будь ласка, чому всі ваші роботи пейзажні, але серед них тільки один портрет? Річ у тім, що... Словом, я давно не знімаю портрети. Просто це дуже стара фотографія. Але судячи з того, що картина тут... Перепрошую. Вибачте, маю відійти. Вибачте. Як тобі це? Світла вулиця, здається, Іспанія. Та не дуже. Серйозно? Так, ну добре. А ось, дивися, нічне місто. Подобається? О, тату, а підійди правіше до дівчинки. Це? Так. Як би ти її назвав? Не знаю, зараз подивлюся назву. Ні-ні, стій. Ну от подумай, як би ти її назвав? Саша, годі гратися в ігри. Подобається, купуємо. Мені вже час їхати. Порожнеча. Що, вибач? Чи навіть біль? Безодня. А вибачте? Назва фотографії – безодня. Я просто її автор. Тату! Так, Сашо, вибач. Можна я познайомлю вас із донькою? Та будь ласка. Сашо? Це фотограф, вона робила цю фотографію. Привіт. Дуже крута фотка. І ця назва... Я відчуваю щось схоже, коли дивлюся на неї. Дякую. Ти перша, хто її так побачив. Я Ліза. А я Саша. Здравствуйте, Лізо. Олег? А навіщо ви прийшли? І взагалі, як ви дізналися, де я живу? А вибачте, довелося дещо з'ясувати. Повірте, це було нескладно. А навіщо вам про мене що з'ясовувати? Може, вип'ємо чаю? З таким серцем їй довго не прожити. Тому ми чекаємо трансплантації. Але... Саша зараз настільки слабка. Лікарі кажуть, що вона може не витримати. Я вам співчуваю. Я не зовсім розумію, чим саме я можу допомогти Саші. Саша, вона не бореться. Мені навіть інколи здається, що вона втомилася жити. Можливо, якби у неї були друзі, якісь інтереси, вона б знову почала боротися. Але їй складно дуже довго перебувати на ногах, тому вона майже ніде не буває. Навчається теж удома. Навіть у лікарню
Зайвий раз не вивозимо, лікар приїжджає до нас, тому... А звідки ж тут друзі? Зачекайте, я... Мабуть, не зрозуміла чогось. Тобто ви хочете найняти мене як її друга, так? Ну, нібито друг за гроші, так? Ви це серйозно? Послухайте, Лізо. Саша зараз дуже самотня, їй потрібен хтось, з ким вона хоч трохи могла б відволіктися. Вибачте. Можливо, я лізу не в свою справу, правда, але... Мені здається, що краще, ніж рідна мати, з цим ніхто не впорається. А ваша правда. Мабуть, якби вона була жива, мене б тут не було. Вибачте, я не знала. Не зважайте. Але ж я старша, років на 15. Найміть її ровесницю. Лізо, я розумію, як це сприймається. Не ставтесь до цього, як до дружби за гроші. Лізо, ви знаєте, Саша дуже любила фотографувати, але через хворобу закинула. Може, ви дасте їй кілька уроків фотографії? Якщо вона знову захопиться цим, викладатимете далі, ні, підете. Та я фотографую зараз тільки для стоків. Знаєте, вам краще знайти якісь професійні курси. Не можу я нічим допомогти, вибачте. А знаєте, Сашу чимось зачепила ваша робота. Вона щось відчула, коли її побачила. І ви ж не просто так підійшли. Між вами виник певний зв'язок. Лізо, будь ласка, хоч познайомтеся з нею. Добре. Добре, але тільки знайомство і все. Прекрасно. Дякую вам, Лізо. Тоді давайте завтра о 3:00 мій водій заїде за вами. Завтра? Завтра зручно? Так. Добре, завтра, так завтра. Дякую, Лізо. Здравствуйте. Ви Паша? Так, здравствуйте. А ви Ліза? Так. Я водій Олега Сергійовича. Я так і зрозуміла. Сідайте. Ой, вибачте, будь ласка, мене захитує трохи. Можу до вас на передній сісти? Звісно, які проблеми? Дякую. Вам не холодно? Можу кондиціонер прикрутити? Так, трохи можна. Ясно. Я ж бачу. Руки всі в мурашках. Може, на ти перейдемо? Ну, все-таки, як-на-як, багато часу у машині будемо проводити. Щодня мотатися туди-сюди. Нам просто доведеться подружитися. Не знаю, чи часто їздитиму. А чому так? Думаєте, не витримаєте, як і решта? Та ні. Просто... Може, взагалі не погоджусь. Ясно. Шкода, звісно, якщо відмовитися. Чому? Ну... Подобається мені ваша компанія.
Дякую. Будь ласка. Здравствуйте, Лізо. Здравствуйте. Дуже радий вас бачити. Як доїхали? Добре. Паша не втомив вас своїми розмовами? Олегу Сергійовичу, я втомлюю тільки вас. А от інші мої розмови навіть дуже заходять. Дуже смішно. А вже ж. Ой, яке ж тут свіже повітря, так легко дихати. Справді? А я вже й не помічаю. Пожили б кілька років у душному місті. А взагалі-то я працюю часто там. Правда? Буваю. А чим ви займаєтеся? У мене мережа ресторанів, тому запрошую. Дякую. Прошу. Сашо. Тату, що таке? Стукати треба. Я стукав так, що ледь двері не вибив. Давай, підводься. Привіт, Саша. Сама. Привіт. Сашо, це... Той самий фотограф, якого ми купили безодню. Ви її привезли? Я ж тобі казав, що заберу лише у понеділок. Тоді чому ви тут? Я подумав, що тобі буде корисно поспілкуватися з професійним фотографом. Ти й сама раніше любила... Ми ж домовилися, що ти до мене нікого не водиш. По-перше, Сашо, зміни тон. А по-друге, я запросив Лізу, щоб вона з тобою... Щоб вона зі мною що? Та мене дістали, що ти постійно водиш якихось няньок. Типу, вони мене там чогось учитимуть. Сашо. Олеже, вибачте, можна ми самі поспілкуємося? Будь ласка. Це твій знімок? Припустімо. Момент вловила добре, але з експозицією проблема. Яка ще проблема? Трохи недоекспонувала. Я завтра візьму фотоапарат, покажу тобі, як правильно це робити. А, завтра. Отже, ви з ним про все домовилися, так? Мабуть, уже й розклад склали. Ні, ми ще ні про що не домовлялися. Слухай, мені цікаво. Тобі за нашу псевдодружбу платять окремо чи зі знижкою? Ну, типу, економ-пакет. Послухай, я не збираюся бути твоїм другом. Я вчитель, ти учень. Інших варіантів бути не може. Здравствуйте, я Зоя Вікторівна. Хатня робітниця. Вас і Сашу кличуть до столу. Марто, келих треба ще протерти. Зробиш, так? Угу, дякую. Здравствуйте, Ліза. Я Христина. Дружина Олега. Дуже приємно. Ви познайомилися з Сашею? Так, познайомилися. Я так розумію, що знайомство не дуже вдале, так? Головне, не робіть поспішних висновків. Тому що Саша дуже хороша дівчинка. Правда, через серце втомлюється. Плюс вік непростий, самі розумієте. Тому періодично вона на комусь зривається. Знову про мене? Не набридло, а? Так і живемо. Що ж, ходімо до столу. Скоро обід подаватимуть. Це що, варево для рубки? Це юшка з форелі. Зоя Вікторівна, це дуже смачно. Саша, ти скуштуй. У нас є щось нормальне. Будь ласка, їж те, що в тарілці. І взагалі подякуй, що Христина складає раціон твого харчування. І в наших тарілках, до речі, те саме, що й у тебе. Дякую. На здоров'я. Їж давай. Лізо, ви могли б показати ще якісь свої роботи? Я дуже люблю портрети.
Знаєте, я давно не роблю портрети. Зараз переважно знімаю пейзажі і... Тату, а якщо я доживу до 18, у мене буде власне право вирішувати, що їсти? Всім привіт. І смачно. О, дядько Ігор. Привіт, мала. Ігорько, сідай, я тобі зараз накрию. Ага, дякую. Несподівано, якось. Так мене Сашка запросила, її два тижні не бачив. Олеже. Сідай. Здрастуй. Ну, як тобі? Круто, це ж бездротові. Я так і хотіла. Я знаю. Могла б мені сказати. Нас не представили. Я Ліза. Це моя нова подружка. Мені її тато купив. Олександро. Я фотограф. Олег запросив мене, щоб я позаймалася з Сашею. До речі, не попередивши мене. Послухай, Сашо, може вже досить? У нашому домі гості. Мало того, що ти не можеш поводитися по-людськи, ти ще й примудряєшся її образити. Мені соромно за тебе, правда? Соромно? А ти мені взагалі хто? Тітка, подружка, а може мама? Як ти смієш з нею так розмовляти? Перепроси негайно. Я сказав, перепроси негайно! Було дуже смачно. Усім дякую. На здоров'я. Фух, тепер, гадаю, можна і назватися. Я Ігор, рідний брат цього суворого мільйонера. А вибачте, Ліза, що так вийшло. Гадаю, це не той момент, про який ви мріяли. Мріяла, але точно не запам'ятаю. Олеже, ви ж розумієте, що я відмовлюсь від роботи? Розумію. І навіть вас не вмовлятиму. Тому ще раз вибачте. Паша відвезе вас додому. Бувайте. Бувайте. Паша, можемо їхати. Добре. Дайте мені 5 хвилин, я тільки масло залью. Добре. Я тоді прогуляюся, гаразд? Я знаю. Саша, можна до тебе? Рокі, ходімо. Слухай, Олежа, може, дарма ти так із Сашкою? Ну, не подобається їй компаньонки. Тим більше, ти ж не змусиш її з кимось дружити. Це не так працює. Що ти мені пропонуєш робити? Сидіти спокійно дивитися, як вона згорає? Та, ні, звісно. Їй хтось потрібен. Мене, Христину, вона не сприймає. Чекай, але від Ігоря, наприклад, вона в захваті. А що, хороша ідея. Тим більше з Сашкою ми ладимо. Я можу частіше у вас бувати. Гадаю, їй це сподобається. Сасці сподобається. Коней на кого залишиш? Не хвилюйся. А я хвилююся. Я дуже з цього приводу хвилююся. Ти не заробляєш, ти витрачаєш батьківські гроші. Будинок, який собі звів, молодець, красень. Чи ти забув, що батько залишив гроші на розвиток бізнесу? А, чи твій бізнес копирсатися в кінському перегної? Так ти і цього не хочеш робити, і тобі приємніше просиджувати цілими днями штани у мене. Добре, окей, давай.
платитиму тобі. Ну, будеш нянькою, платитиму тобі. Хоч заробиш трохи. Олеже, припини, ти помиляєшся. А я завжди помиляюся. Стосовно Ігоря. Я думаю, чудово посиділи. По-сімейному. Піду покоперсайся в пригной. Щасливо. Чи стала дверами, що ось тут уже? Народження, сестричко. Олежику, вже пізно. Може, лягатимеш? Лягатиму, Зоя, скоро лягатиму. А це я у тебе заберу. Від гріха подалі, від твоєї підшлункової. Зоя. Що? Ви не знаєте, Христина вже лягла? Гадаю, ще з пробіжки не повернулася. А вже ж. Скільки ж вона набігає? Вибачте, що так пізно. Просто... А вам теж не спиться? А може я ще раз спробую? Давайте я завтра до вас приїду. А звісно, Ліза. Дякую вам. На добраніч. Тату? Тату?
Хто тут? Мама. Як Саша? Спить ще? Прокинулася вже. Бідолашна, знову їй мучать галюцинації. Каже, просто кошмар наснився. Христино, вибач. Вибач мені за вчорашнє. Коханий, я їй не ображаюсь. Я завжди тобі вибачаю, щоб ти не накоїв. Тому що я тебе дуже люблю. Дуже. І я тобі довіряю, тому хочу, щоб ти мені довіряв теж. Розумієш? Так? Я на його спізнюся. Все, я йду. Ненавиджу твою йогу. Привіт. Як ти почуваєшся? Як бачиш, ще жива. Привіт, малий. Як тебе звуть? Роккі. І він не малий. Позиватимеш мені? Хочеш глянути, як він вийшов? Ось, дивися. Роки тут непоганий. Тобі яка тут більше подобається, ця? Чи ця? А в якому режимі знімала? Та справа не в режимі. Вилазь, я все покажу. Про фокус не забудь. Нічого так. Діафрагму трохи відкрила б. А, зараз трість. Саша, мені твій тато казав, що у тебе вночі напад був. Та так кошмарно снився. А про що він був? Та я його майже не пам'ятаю. О, піца приїхала. Піца. Зараз поїмо і потім продовжимо, ок? Окей, окей.
Ти їж, я поки з татом твоїм поспілкуюся. Як справи? Нормально. Я там вчуся фотографувати. Правда? Так. Круто. А, ледь не забув про піцу. Дякую. Я попросив, щоб тобі подвійний сир додали, як ти любиш. А так можна? Ми ж нікому не скажемо. Добре, мені час іти. Бувай. Бувай. Це що, Ігор? Паша, пригальмує. Привіт, Ліза. Здрастуй. Ефектна зустріч. Я цього не планував. Ага, а як же. Слухай, може, ну його, це залізо. Давай зі мною на коні. Помістися. Ти знаєш, мабуть, я на залізі. Так безпечніше. Ну, як знаєш. Що ти робиш? Пошту перевіряв. Ти таблетку випив? Ні. Не забудь випити. Може, не зараз. Не хочеться заснути. Може, ти підійдеш? У мене руки жарні. Іди сюди. Зачекай. Зачекай волосся. А вибач. Зачекай. Та почекай, я швидко. І хто це? Це просто реклама. Що відбувається? А що відбувається? Я хочу тебе поцілувати, ти ухиляєшся. Хочеш чи мусиш? Дресця, почалося. Що почалося? Я ж бачу, як ти через силу до мене торкаєшся. Слухай, не буває таке. Я недобре почуваюся. Голова болить? Якби це смішно не звучало, але у мене дійсно проблеми зі здоров'ям. Це у мене проблеми. Моя дружина не хоче мене, отже, хоче когось іншого. Олеже. Олеже.
Ігор? Ти фотографувати збираєшся? Дивись, яке небо красиве. Красиве. Взагалі-то я все за тебе зробила. А ти любиш фоткати в таку погоду? Люблю. Небо тоді глибшим виходить. Тоді ходімо. Що? Куди? Ну, там недалеко біля дядька Ігоря є красиве урвище. Яке ще урвище? А як дощ почнеться? Та ми встигнемо, там всього кілька фоточок. І ти сама казала, що любиш фоткати в таку погоду. Так, але ж не в дощ. Зараз немає дощу, тому давай поквапимось. Ми нікуди не підемо, Саша. Тобі не можна промокати. Та мені взагалі нічого не можна. Сашко, тільки давай домовимося ненадовго, добре? Зробимо кілька фоток і назад. Слухай, як тут красиво. А я тобі що казала? Загляні які фото. Так, непогані фотографії. Слухай, здається, дощ починається. Так, все. Треба повертатися. Ні, давай ще одну фоточку. Яку будь ласка. Фотку? Зараз дощ починається, ми намокнемо. Добре, давай. Тільки до дядька Ігоря швидше. Біжімо. Сашо, візьми хоч швидше, куртку, давай. Попромокнеш. І потім він як линув, я під таким ще ніколи не гуляла. Може, правильно робила? Ну, ось якось так. А що, мені подобається. У моїх речах ти одразу стала якоюсь ріднішою. О, здається, хтось фліртує. Ти чому мене здаєш? Ми ж команда. Дякую. Може, все-таки подзвонити Олегу? Давай я подзвоню. На тебе він кричатиме. Слухайте, давайте взагалі нікому не дзвонити. Дядько Ігорю, давай я в тебе залишуся. Тут так класно. О, ну, це лише за умови, якщо ти мені готуватимеш, мала. Це експлуатація дитячої праці. Сашко, тобі холодно? Ні-ні, нормально. Ану, дай лоб. Вона горить. Так. У тебе є якесь жарознижувальне, чи... Та в мене аптечки немає. Мала, ти як? Що робити? Чорт, що робити? Ви взагалі про що думали? Піти, не знаючи куди, під час грози з хворою дитиною. Ми ж з вами про це говорили. Тату, не було грози тоді. Ти взагалі помовч. Певен, це була твоя ідея. Тому місяць. За ворота ні кроку. І я це проконтролюю, ти зрозуміла? Не треба так з ним, будь ласка. Що? Не треба її карати. Серйозно? Ви вчитимете, як виховувати мою дитину? Ні. Ні, але... Це була моя ідея. Я потягнула Сашку фотографувати в таку погоду. Просто небо
Небо було дуже красиве. Красиве? А ви взагалі при здоровому глузді? Через це красиве небо ви ризикували життям моєї доньки. Так, я схибила. Я дуже-дуже винна, вибачте. Але ви не я. Навіщо карати Сашку за це? Хочете звільнити мене? Будь ласка, звільняйте. Хоч сьогодні, зараз. В будь-якій. Чуєте мене? У будь-якій ситуації ви одразу ж дзвоните мені. Не Ігорю, мені. Сподіваюсь, цього разу ми порозумілися. Бувай. Так, бувай. Лізо, почекай. Ледь не забув. Я тут в аптеку з'їздив. Ось, ліки від застуди. Паша. Ну, ти ж промокла. Я, наприклад, коли промокну, то одразу застуджуюсь. Дякую тобі ще раз. Так, Ігорю, привіт. Дзвоню сказати, що мені бракує моєї сорочки. Ну, я обов'язково її поверну. Сподівайся.